Хочу почати от чого. На жаль, з поганих новин. Звернемось, звичайно, до оперативної ситуації, але Харків – багатоповерхівка, і варвари знову поцілили в будинок. Хочу запитати, що ми можемо зробити, щоб таких ударів, якщо взагалі не було, то було менше. Мова йде про те, щоб ми знищували носії, виносили аеродроми. Якщо ми можемо збивати каби, ми їх можемо збивати. Я просто не знаю, Харків – це те місто, яке страждає зараз найбільше. Коли ми говоримо про прифронтові міста, ми нічого діяти не можемо. Знаєш, Росія ніяк не навчиться, що Харків чіпати не можна. Харків завжди відповідає ударом на удари. Відповідь буде. Нас вже не раз виручали дуже харківські волонтери, і Олексій Синічкін, і Іван Юрченко, ну, дуже-дуже допомагають харківські волонтери, допомагають ЗСУ, допомагають тим, хто воює поруч, тому Харків помститься, це безумовно. Але є такі моменти, насправді, КАБ збити майже неможливо. Ані системами ППО це дуже важко, бо це бомба, вона просто падає, це не ракета, яка кудись літить. Його неможливо нейтралізувати РЕБом, бо там немає електронних мізків таких. Його літак скидає ще над територією Росії, де не працює наше ППО, не достає, і він летить. Спочатку вони летіли десь на 40 кілометрів, зараз вже до 70, кажуть, що прокачають їх і до 100. Тобто, а Харків, ну, Харків навіть не тільки КАБи, там і С-300, ну, це ж поруч, там час підльоту, хвилина. Це як удари і по Краматорську, так само, і по Покровську, і по Костянтинівці. Там просто навіть тривога не встигає. Ось що погано. Тому так, єдиний вихід – знищувати ворога, знищувати склади з КАБами, знищувати пускові установки з ракетами, знищувати авіабази, літаки, носії. Ми це робимо, це роблять наші дрони, наші ракети, але Захід досі не дає дозволу бити своєю зброєю по території, по цілях на території Росії. Хоча ми ніколи не били і не будемо бити по житлових кварталах, по лікарнях, по якихось об'єктах інфраструктури, таких, від яких залежить життєдіяльність цивільного населення. Ми завжди завдаємо ударів по НПЗ, по військових об'єктах, насправді по авіабазах. Але партнери, союзники все ще бояться ескалації. Хоча мені здається, що саме ця боязнь, в першу чергу, адміністрації Байдена, не бажання йти на ескалацію, бажання якось заморозити, не дати Україні програти, але й не дати програти Росії. Саме вона привела до того, що ми зараз бачимо початок Третьої світової війни, де вже в бойових діях приймають участь і Північна Корея, зброя з Північної Кореї, люди з Північної Кореї, зброя з Ірану, Росія як головний мотор цього процесу. Ось таке заморожування, намагання замирити противника, як свого часу з Гітлером було, приводить до катастрофічних наслідків. Вчора було засідання Радбез ООН, де розглядали питання присутності північнокорейських військових у цій війні. А от Кислиця сказав, наш посеред, сказав про те, що в листопаді, ну, тобто вже фактично там завтрашнього дня листопад, північнокорейські військові зустрінуться в перших боях з українськими. Тобто поки що вони не приймали участь, але я так розумію, в найближчий час будуть. Як ти думаєш, їх в штурмах будуть використовувати чи інші завдання покладати? Які взагалі очікування від боїв з північнокорейцями? Юр, ну ми узнаємо про це перші, тому що наша 41-ша бригада підсуджує саме на Курщині, вона воює проти переважно, ну там багато різних підрозділів, організмів, як нас кажуть, але переважно проти нас працює 810-та бригада морської піхоти Росії. Це Кримська бригада, Чорноморський флот. І саме ця бригада на тому тижні дуже, як нас кажуть, борзо пішла на штурм, тобто з технікою, з бронемашинами, з десантом, розгорнулася так борзо десь. Але прилетів Хаймарс і штурм відмінили. Штурма немає, тепер усі кримські пабліки, я заліз почитав ввечері, ой, пропала людина, ой, не виходить на зв'язок, ой, допоможіть знайти. Я думаю, та не шукайте. Якщо прилетів Хаймарс, там шукати нема чого. Це після Градів можуть, вибачте, пісюни на деревах висіти, а після Хаймарса там все. Він дуже-дуже щільно б'є. Тому цю 810-ту бригаду, наша 41-ша, за допомогою арти та допомогою хаймарсів, дуже щільно прорядила. І саме їм кидають це підкріплення з північнокорейських вояків. Тобто ми їх побачимо першими. Поки що не було. Як їх можна використати? Ну, є таке питання, як бойове злагодження. Це дуже болюче, дуже важливе питання і для нас, і для противника. Тому що коли ти працюєш у складі бригади, наприклад, у своїй, командир бригади чудово розуміє, де, скільки, яких в нього є ресурсів, яких сил, чого чекати, від кого. Він чудово розуміє все. Гарний командир бригади це знає.
Він знає, що ось ця рота працює так, цей батальйон так, ця арта працює так, тут дрончики, взагалі боги, а тут ну таке. І він знає, як максимально ефективно це використати. Коли з тобою поруч незнайомий організм, як нас кажуть, незнайома бригада, дуже важко, бо на бумагах там це одне, а на практиці війна це трохи інше, і ти не знаєш, чого від них чекати. Чи може вони стоять міцно, як скали, чи може вони протекуть та побіжуть, як бувало з деякими батальйонами і на деяких ділянках фронту. Коли декілька, особливо незнайомих тобі бригад поруч стоїть, ну це дуже важко для командирів, дуже важко якось координувати дії, а від цього багато залежить. В Росії і так було з цим важко на Курщині, бо там збірна солянка, там група військ «Север» Ленінградський воєнний округ, до них придали мобільні 155-ту морської піхоти, ось цю 810-ту морської піхоти, 106-ту десантну дивізію. В них була досить і так взаємодія не налагоджена, а додай до цього ще й людей, які воювали взагалі в іншій армії, в іншому, навіть не воювали, а служили, в іншому кліматі, в іншому рельєфі, не розуміють російської, ну це ж... Бо рації – це ж така справа. В нас вистачає трофейних рацій і ворога теж. І ми слухаємо один одного постійно. Тому щось передавати по рації завжди виходить з того, що тебе чують. І там до яких тільки хитрощів ми не вдаємося, щоб передати координати. Ми щотижня, наші мінометники РБП змінюють назви позицій. Позиція може бути тою самою, а назва змінюється, тому що ворог все це фіксує. Навіть в нас є такі бійці, чиї позивні мінометники, наприклад, «Врядітель», «Космос», ворог знає їх позивні. І саме по їх позивних ворог працює, тому що ну, наші мінометники, ну, у нас взагалі в 41-й бригаді арта, мені здається, найкращі, і мінометники у нас ювелірні. Ось, ворог працює виключно по них, ми вже змінюємо щодня їх позивні, тобто воно залишається зі своїми позивними, але по рації це буде по-іншому. Як передавати координати якісь там і по номеру телефону, і через одну цифру треба читати. Все це дуже важко, натяками якимось. І все ж, роби поправку, зв'язок завжди поганий. Ось. А тепер уяви, що ми ось так от намагаємось співпрацювати з людиною, яка розмовляє на корейській мові через перекладача. Ну це ж жесть якась. Тому варіантів їх використовувати спільно з російськими військами дуже небагато. Бо це бойове злагодження. Ну, вибач, вони будуть friend fire запросто палити по своїх. Бо ми для них однакові візуально. Ось. Тому їх можуть використати, як ми, таке, ну, така є версія, що їх будуть використовувати якісь позиції, яка Росія не збирається продвігати, а не вперед, а не втрачати. Там будуть ставити їх, стояти, нікуди не йти, стріляти по всьому, що рухається, а свій особовий склад будуть знімати, для використовувати для наступу на інших ділянках. Можливо, їм будуть нарізати окремі завдання. Ось ви тут стоїте, ось сюди йдете, там ворог, ось автомат, ось командир, все. Тобто, щоб вони працювали якось окремо, бо бойове злагодження, ну це я не уявляю, як зробити. Ну а там побачимо, я вважаю, що питання декількох днів. Як ти думаєш, чому світ, ну або там Захід глобальний, по-різному це називають, настільки мляво реагує на ось таке підвищення градусу зі сторони Путіна тире Кім Чен Іна? Якщо зло не покаране, воно розповсюджується, розпліднюється і стає ще більшим у масштабах. І значить приносить ще більше зла. Якщо не покарати, зараз не карають. Чому? Мінчає політик західний. Нема Рузвельта, нема Рейгана. Є політики, які живуть від виборчого циклу до виборчого циклу, думаючи, що буде завтра, ось як будуть вибори пройдуть, як сподобатись. Тобто популізм, нема планування на 20 років вперед, на 10 років вперед, як колись було. І тому вони намагаються, нехай це залишиться нащадком. Ось зараз ми якось заморозимо, якось ми з цієї ситуації вийдемо, як Байден намагається, а потім нехай вже розбираються після нас. А ми зараз скажемо, що все якось добре, ми якось заморозили і запобігли ескалації. Ось таке побоювання, нема планування вдовго, є популізм, є життя, ну, дуже з коротким горизонтом планування. Масштаб не той політиків, на жаль. Ось таке, ось так це працює, і у Європи теж немає досвіду залагодження якихось конфліктів з минулої війни великої. Теж все заморозка. Ну, тобто... Так вони, насправді парадокс, наскільки Путін та його оточення боїться НАТО і боїться країн НАТО, настільки багато країн НАТО бояться Росії, бояться Путіна досі.
У них цей острах живе. Ось цьому острахі вони і балансують. Ми, на жаль, посередині. Щодо безпосередньої ситуації в Курській області, Інститут вивчення війни пише таке. Російські війська просунулись на виступі на Курщині, Збройні сили України провели контратаки. Але навіщо мені слухати інститут, якщо в мене є людина, яка безпосередньо на місці подій знаходиться? Що там зараз відбувається? І чому Путін всіх лякає про якесь оточення українців на Курській області? Юра, щоб ви розуміли, коли вам кажуть про якесь оточення українців в Курській області, це правда. Коли кажуть про оточення росіян, це правда. Тут за півдня, от зранку до обіду десь, ми реально тричі в оперативному оточенні і тричі намагаємось взяти ворога в оперативному оточенні. Ситуація змінюється. Нема лінії фронту, нема яких таких угрупувань, танкових клінів, які там, ну, нема такого, як штурму Вугледару, коли його обходять тиждень з двох боків. Тут це швидко, тут ось відпрацювали, пішли, відпрацювали, пересунулись, там зайшли. Тут іноді ситуації взагалі комічні бувають. Виходить піхота, займає позиції, відбиває штурми. Нас визивають, треба підтримати шквал вогню по наступаючих штурмовиках ворога. Ми становимося ззаду піхоти, ми міномети. Міномети, гранатомети, кулемети важкі. Ми позаду піхоти, ми даємо їм вогневий шквал. Ми займаємо позиції за нашою піхотою, нам в спину заходять... І не штурмовики, а копачі. Вони отримали наказ, що це, що вони просунулися вже вперед, і вони заходять, копають окопи для другої лінії. Навіть без зброї, з лопатами. В нас за спіною, ну ми в шоці, що відбувається. І таке буває. Ну тут зв'язок, я ж кажу, то його нема, то він поганий, то не можна казати нічого в ефірі, щоб хоч якось працювати, щоб тебе не перехопили, бо дронів дуже багато. І арта працює, і каби, і гради. І бувають такі ситуації, ну, ой, ти тут їдеш, і твої ж тут мінують, тут я кажу капачіці, тобто, ну, змінюється все настільки, що тут можна казати, знаєш, все, що завгодно, і ти можеш запросто вгадати будь-яку ситуацію, це дуже-дуже швидко змінюється. Можна їхати на позиції до своїх і заїхати на позиції до русських, причому не в упор на їх позиції, не на оборону, а там, звідки вони навіть не чекали тебе. Просто на машині. Ну, тому що так от переміщуються всі. Доволі кумедно складаються обставини. Що, ну, не дуже кумедно, коли ти в'їжджаєш на їх позиції, бо тебе починають лупити з усього. Там це, не да. Дуже кумедно, але так, да, така є. Да. Ну, головне, щоб наші бійці були живі і здорові, а там посміятися завжди можна. Якщо звернути увагу на інші ділянки фронту, от, зокрема, Deep State повідомляє, що росіяни змогли окупувати Селідове і ще два населені пункти на Донеччині. А що далі? Штурм агломерації Покровська-Мирнеград? Так. Вони на Селідове витратили... Три тижні чи місяць намагались взяти його за два дні. Такої концентрації давно військ не бачив. На Селідово кинули цілий армейський корпус і окремо танковий підрозділ великий. Штурмували, обходили, просочувались. Трупами там насправді все усіяно навколо. Жертви дуже великі у ворога. Але Селідово вони нас видавлюють. Захисники там Карадах, бригада, я знаю, Нацгвардії була, ще деякі організми були. Вони билися, але ну, неможливо зробити те, що неможливо. Просто по кількості ворога. І Селідове таке специфічне місто. Там немає одної, двох, трьох доріг, як туди можна зайти. Там цих шпаринок, вуличок, проходів через приватний сектор, через промзону. Там, ну, просто безліч. І ворог невеличкими групами ліз скрізь. Мені здається, ну, знов таки, мені там, і там краще, що місцеві пресофіцери скажуть, що там відбувалося і як. Але, ну, на мій погляд... Просто не вистачало особового складу, щоб перекрити всі ці шпаринки. Тим не менш, тримали дуже довго, поклали ворога там дуже багато. Зараз у ворога було декілька варіантів сценаріїв подальшого розвитку, ну, подій, як працювати. І я дивлюсь на концентрацію, дивлюсь на те, як вони працюють. Все ж таки вони, здається, мають намір іти на Покровськ та Мирноград. Стратегічно це не має ніякого сенсу. Стратегічно мало сенс перерізати трасу Покровська-Стантинівка, вона перерізана вже декілька місяців під вогневим контролем, їздити там неможливо. Покровськ-Мирноград – це агломерація, де до війни жило 100 тисяч людей, це дуже велика агломерація, дуже важка для штурмів, там і житлова забудова, і промзони великі. Тобто там її штурмувати можна дуже-дуже довго, покласти дуже-дуже багато людей на штурмах.
нащо їм це треба стратегічно, це сенсу немає. Мабуть, таке політичне рішення. А траса Покровськ-Констаха, вона, ти кажеш, вже давно під водяним контролем ворога, правильно? Ну, ми ще з початку літа ми по ній не їздимо. У нас заборона для військових переміщатися по цій трасі. Тому що ти мішень, вона прострілюється. Ну, тобто зараз, ну, там декілька кілометрів, це прямою наводкою можна палити по ній, тому ніхто там не їздить. А Покровськ закривають на в'їзд і виїзд, місто готується до боїв. Наскільки важко проводити вуличні бої в міських забудовах? І наскільки це довготривалий процес, якщо ми говоримо як про оборону, так і про атаку? Від чого все це залежить? Від кількості, в наявності ресурсу, кількості людей, які готові це робити, чи від чого? Бої у місті – це найважче. Найважче, що є, це міські бої. І насправді підрозділів, які володіють цим мистецтвом війни у містах, дуже мало. Це дуже така підготовка, яку за місяць, за два, за три ти не навчиш, і бойовий досвід тут польовий, да, не завжди допомагає. Тому ми бачимо, яку тактику використовує ворог. Він зносить кабами все, що може, що на Курщині, що на Донеччині, тактика однакова. Кабами зносити там, де ми тримаємо оборону, і далі вже просочуються невеличкі піхотні групи. 2, 4, 6, 8, 12 осіб. Такі невеличкі, щоб ми не витрачали на них дрони, наприклад, ну, щоб не кидати в одного окупанта, який біжить. Ось так вони працюють. Це дуже довго, це дуже великі втрати. Брати міста взагалі у сучасній війні, в цьому переконались і ворог, і ми переконались, що брати в лоб – це, ну, неможливо. Це дуже великі втрати, дуже довго, дуже важко. Тому тільки так, тільки заходити по флангах, відрізати логістику, як вони працювали в Бугледарі, як ми працювали на Херсонщині. Сам Херсон теж, вони готувались до штурмів, там укріпляли його. Ми пішли з двох боків, логістика через Дніпро. Питання дуже-дуже сумнівне, тому вони пішли з Херсону самі. Так і відбувається. Тому із Селідова намагався взяти у Лещата теж з двох боків. Але з Покровським Мірноградом це трохи важко, бо там дуже розтягнута агломерація. Тобто зайти з флангів буде надзвичайно важко. В них ресурсів не вистачить таку кількість військ, щоб зайти з флангів. Це купа-купа втрат і дуже-дуже багато часу. Це нереально. Хочу ще проговорити один момент цікавий, який стосується томагавків. От вчора багато хто говорив, писав, аналізував, що в рамках секретних пунктів плану перемоги Зеленського ми в рамках запиту до Сполучених Штатів хочемо томагавки на 2400. І це стало відомо в пресі. І Зеленський абсолютно справедливо, абсолютно закономірно запитує. А як так може бути, якщо ми, у нас є партнери, союзники, ми надаємо секретні матеріали, і ці секретні матеріали стають не секретними, а публічними для усього світу. І я розумію його емоцію, я розумію, значить, ну, те, чому він так реагує. Не хочу у тебе запитати, а як так вийшло, як ти думаєш, чому ці матеріали зливають у пресу? Щоб показати, типу, що, ну, от Україна вимагає неможливого. Для цього це було зроблено? Є агентура, безумовно, російська. Є політичні інтереси, які не співпадають з нашими і не співпадають з задекларованими. Тому такі витоки інформації можливі. Як показує досвід і поганих, і поганий досвід. І досвід успішних операцій, наприклад, як Курська був заход. Операція буде вдалою, якщо про неї не знає ніхто, ані ворог, ані партнери. Тоді для ворога це буде сюрпризом. Так це працює. Коли ідеальне прикриття, коли залегендовано все красиво і ніхто не знає, що буде. Тоді це працює. По-іншому все зливається. На жаль, ми не можемо не ділитися інформацією взагалі, тому що ми просимо у партнерів зброю, як це, цю інформацію скрити. Таємно просити зброю неможливо. Ну, так. Тому, да, ключ для того, щоб працювати самостійно, ні з ким не радитись, нікого не ставити до відома, це виробництво своєї зброї. Вже є деякі у нас і по дронах, і по балістиці. Це, звісно, інформація таємна, тобто де знаходяться ці підприємства, чи під землею, чи на території країн-партнерів, сусідів. Тоді ми ризикуємо тільки під час логістики. Але це потрохи працює. На це, звісно, нужні гроші. Саме тому я завжди кажу, що просто розглядати фронт і Збройні Сили окремо неможливо без тилу. Ми дуже критично залежимо від того,
як працює тил, які в нас гроші є на озброєння, що ми отримуємо від партнерів, це одне, що ми покупаємо, то інше, що ми виробляємо, то теж інше. Тому економічне бронювання должно бути логічним. Не наливайку з трьома офіціантами бронювати всіх трьох у селі, а бронювати там енергетики, бронювати інших. Тобто бронювати стратегічні підприємства, які роботи, працюють на оборону і заробляють гроші для бюджету. Тобто то, що зараз припинили взагалі бронування на деякий час, це погано. Підприємства мають отримувати дохід, тобто мають бути податки нормальні, тарифи на Укрзалізниці нормальні. Я сподіваюся, що, таки, що їх не будуть підвищувати, тому що така мова є, вони підвищують об'єми. Це теж важливо для імпорту, для наших металургів, для фермерів, сільськогосподарчих підприємств. Важливо дуже питання для тилу, для економіки, це безперебойне постачання енергетики. Це знов-таки в нас 60% енергетики зараз генерації, це АЕС. Тобто їх захищати. Там міністр енергетики казав, що змагати є домовленість прикрити підстанції, які на поверхні біля АЕС від ударів, які вразливі. Щось добудовувати, розвивати. Дешева електроенергія атомна – це теж наш козир для нашої економіки. Бо, Юр, війна скінчиться, і всі наші, навіть ті, хто зараз партнери, стануть відразу конкурентами. Ніхто не зацікавлений, окрім українців, в сильній, багатій Україні. Ось такі моменти. І про це теж треба зараз думати. Ми про це думати не будемо, у нас вистачає питань на фронті, а вам в тилу про це треба думати вже, що буде далі. Ось багато таких моментів, але на зараз, поки війна не скінчилася, ми не бачимо, коли вона скінчиться, я сподіваюся, наступного року, ми маємо думати про те, як забезпечити військо зброєю, на використання якої не треба питати дозволу. Це головне зараз. Зараз конгресмени питають дозволу у Байдена, як пише видання The Hill, щоб той дозволив полякам збивати ракети на територію України. Як ти думаєш, Байден проявить свою рішучість? Ну от в нього скільки є люфт часу, да? Там декілька місяців після 5 листопада. Він може після 5 листопада місяць він здає повноваження. Тим паче. Моя особиста думка, що Байден буде проявить рішучість і, як завжди, суворо висловить глибоке занепокоєння. Все. Все, що можна, він провалив. Все, що можна, він пропустив. Своїм страхом ескалації він розв'язав руки диктаторам, розв'язав руки тим, хто боявся починати велику війну, але, бачачи нерішучість Байдена, ризикнув і розпочав. Все. Сподіватися те, що він за тиждень зміниться і стане рішучим левом, особисто я не вірю. Что происходит сейчас на Покровском направлении, на вашем любимом часике, на котором вы провели не один день? Что вам известно? Ну и вообще, как бы в Курской области, вот что с фронтом сегодня? Ну, начнем, наверное, с чего? Начнем с Курской. Здесь мы сейчас и находимся. Здесь постоянно идут бои, ситуация достаточно динамично меняется. Чуть-чуть опять дожди перестали, чуть просохли дороги, стало проще мотаться по полевым дорогам в объезд. Тем не менее, тут как бы нет сплошной линии фронта, идут бои за отдельные позиции, за отдельные населенные пункты. Враг просто стирает с лица земли свою же Курскую область. То есть маленький поселок, 4 домика, на него валят 3 каба, чтобы просто его сравнять с землей, чтобы не брать штурмом. Но по-разному ситуация разворачивается. Тут на днях буквально 810-я бригада морской пехоты из Крыма российская, которую сейчас... Весь Телеграм и Фейсбук, помогите найти. Да не ищите, короче, уже все, не найдете вы никого из тех, кто штурмовал наши позиции. Вышла большая группа, как мы говорим, борзы достаточно на броне развернулись, хотели пойти на штурм, прилетел один Хаймарс, и там, собственно, ничего не искать, там нечего больше. Вот, 95-я очень хорошо потрепала, наша 95-я десантная, потрепала очень хорошо 155-ю морскую пехоту, причем развалив их и логистику по трассе, разбомбив кучу техники, и в бою тоже насовала им. Ну, у нас к 155-й отдельные есть вопросы к морской пехоте Тихоокеанского флота России, потому что именно эта бригада прославилась пытками, расстрелами пленных, убийствами, поэтому особо их никто, скажем так, не жалеет. Ну, кому надо, тот поймет. Вот. 225-я ТРО здесь тоже воюет, и воюет очень жестко. Рядом с 41-й и 22-я тут тоже. В общем, ну, работаем несколько организмов, достаточно уже все боевые, все слаженные, все друг к другу привыкли, знаем, чего друг от друга ожидать. Конечно, тяжело, потому что враг использует и кабы, и
ракетные системы залпового огня и арта работает, и дронов. Дронов очень много у них здесь. Мы пока берем тем, что у нас профессиональные пилоты. Вот. Лучше подготовлены. Тут, ну, есть у нас просто замечательные пилоты. Вот Атлант вышел из госпиталя, опять рвется в бой, а он очень дерзко воюет, так что их ждут неприятные времена. Вот. Тем не менее, видишь, двумя FPV-шками две наши машины выбили. Еще одна наехала на мину, еще две попали в засаду. В общем, у нас меньше месяца, у нас минус 5 машин и броневичок Рошель. Вот. Ну, уже сегодня передали нам Андрей Герус с Александром Юрченко из Верховной Рады хорошую машину. Ребята передали из Светловодска. Тоже уже две машины передали. Так что, в общем, восстанавливаемся. С рыбами тяжелее, на рыбы собираем постоянно, потому что, ну, они стоят денег, нормальные рыбы. А противник, зараза, меняет частоты работы дронов, понижает частоты, и прежние рыбы вдруг уже оказываются неэффективны. Ну, война умников идет, наши волонтеры тоже делают постоянно что-то новое, что-то выдумывают. К сожалению, но не могут волонтеры конкурировать с ВПК государством. Конечно. Держава должна действовать. Но, блин, все меняется настолько быстро, что государство просто нереально при сложившейся системе, даже при нашей военной вот попровой армии, очень тяжело быстро что-то перестроить. Поэтому, да, опять на волонтерах, на донатах выкручиваемся. Сами что-то делаем, что умеем. Потому что все надо, вот случилось, и все надо завтра, чтобы уже работало. Иначе ты беззащитен. Так, ходят слухи, не знаю, насколько это так. Может, вы что-то знаете об этом, что якобы в Курской области уже есть вот эти вот северные корейцы. А насколько это совпадает, так сказать? Есть ли у вас какая-то информация по этому поводу? Скажем, у нас так. Информация та же, что и у всех от разведки, что они здесь, что они на днях уже будут задействованы в боевых действиях каких-то в реальных. Мы пока не видели. Разговорники у нас даже есть уже. Условно шучу, собак мы попрятали. Вот, что мы лично защищаем? То ослов защищаем, и овечек от чеченцев, от кадыровцев, от этих, то теперь собачек от корейцев. Ладно, это все шутки, на самом деле. Ну, будут и будут, если их будет здесь даже 5000 человек, там всего их, наверное, 10000. Но это нереально. Главная проблема современной армии и у нас, и у противника – это боевое слаживание. Слаженность, взаимопонимание, реальный взгляд на вещи – это очень важно. Это самый большой пробой – это когда ты работаешь с незнакомыми организмами рядом. Ты не знаешь, чего они стоят, ты не знаешь… Насколько они надежны, насколько информация о них реальна, о количестве личного состава, о технике, что из них рабочее, что нет, кто из них воюет, кто из них находится в тылу и не может воевать. И все эти вещи, они всегда заканчиваются часто нестыковками. Хорошо в своей бригаде, или когда вы уже сработались с соседями, отлично. Тогда ты прекрасно знаешь, что вот у этих ребят безумно классная аэроразведка, вот у этих ребят просто безумные пилоты-дрончики, которые закинут в блиндаж все что угодно. Вот тут очень мощная пехота, их не выцарапаешь никак из окопов. А вот здесь пробой, а здесь у нас сильная сторона, и так проще. И тут вдруг попадает к ним не просто новое подразделение, а подразделение из другой страны, с другими привычками, с другими правилами, которые говорят на другом языке. И тут ты в рацию с матами, с трудом друг друга понимаешь, иногда какими-то сигналами. Мы все плюс понимаем прекрасно, что у них есть наши рации, у нас есть их рации. Мы слушаем друг друга аж бегом. Поэтому и по рации не всегда можно говорить, иногда иносказательно. Ты можешь своему это объяснить, что-то иносказательно. Попробуй объяснить человеку другим языком вообще. Это даже не английский. И как они будут работать вместе, я не знаю. А как они будут приказывать, командовать, координировать. Поэтому, честно говоря, ну, наше мнение такое, что, скорее всего, их загонят на какие-то позиции, которые россияне не собираются ни сдавать, ни выдвигаться вперед. На этих позициях закрепится это пополнение, а они оттуда просто снимут личный состав и кинут другие точки. Потому что такая нестыковка, ну, рацию с переводчиком, ну это ж, ребят, ну это ж не кино. Вот, поэтому не вижу я особо, как их можно разумно тут использовать. Ну и с другой стороны, даже если их 5000 человек сюда бросят, здесь уже российских войск 55 тысяч. То есть Ленинградский военный округ, вот эта группа войск «Север», 106-я десантная, две бригады морпехов, 155-я, 110-я, еще какую-то десантуру они перебросили. То есть их здесь, ну, 55 тысяч неделю назад было уже, может, сейчас больше. Ну, плюс еще 5, что это меняет? Ну, по большому счету, ничего. Тем более, это легкая пехота, якобы элитная, как говорят журналисты. Но на самом деле Хаймарсу и снаряду абсолютно все равно, что это за пехота и насколько она подготовлена.
Вы знаете, я уже задавала этот вопрос и задам вам. Ну, вы же правы, 10 тысяч на фоне ну, больших чисел ну, с двух сторон – это ничего. А зачем, вот, даже вот это я спрашиваю уже у вас и как у военного, и как у политтехнологов, зачем вообще был этот жест? Что может за ним стоять, да? Ну, как бы трудно понять для чего. Я понимаю, если бы там 50 тысяч или 100 тысяч не прислали, просто численности бы затыкали. А зачем здесь 10 тысяч? Их. Ну, с другой стороны, иметь 10 тысяч и не иметь 10 тысяч тоже разница есть все-таки. Во-вторых, если эти мотивированы у них семьи там заложников Северной Кореи, и они не будут оставлять позиции, как россияне не будут прятаться, то это, в принципе, неплохо. Это, ну, 10 тысяч мотивированных, исполняющих приказы, это, в принципе, подспорье. С другой стороны, мы видим, что россияне признают это с июня месяца, с начала лета. А по моим оценкам, это уже с апреля точно есть. Мы минусуем каждый месяц больше, чем они набирают на контракт. То есть они говорят, что они набирают 30 тысяч в месяц. Реально все говорят, что набирают они 1020. Возьмем компромисс 25. Мы меньше тысячи не минусуем с мая. То есть мы больше 30-ки каждый месяц их отминусовываем. И они не могут столько набрать. Им надо чем-то затыкать эти дыры без мобилизации. Плюс, как бы показать всему миру, что вот видите, у нас тут союз целый, показать своим потенциальным союзникам. Смотрите, мы нашли, мы людей, мы уже все воюем против страшного Запада вместе с Северной Кореей, против НАТО в Украине. То есть, видимо, такой пропагандистский еще момент. Ну, северные корейцы тоже хотят поучиться, потренироваться, посмотреть, как выглядит современная война. Потому что то, как они готовятся, в принципе, как все готовились к войне, немножко другой, чем она получилась в реальности. Так что тут интересы совпали. Несколько причин, и ну, все они действительно очень логичны, это правда. Что, я не знаю, знаете ли вы, что с Покровским направлением, что с Часовым Яром и ну, с вот всеми острыми там, местами? По проблемам списывался ночью, утром в телеге отписывался уже. По Селидову в основном сейчас самая жесть, потому что, ну, как, знаешь, как мы в прошлый раз говорили, они не могут пройти мимо Селидова на Покровск. У них ширина продвижения 3-5 километров от силы. Один удар ЗСУ из Селидова перерезает им логистику, и все. Не могут они оставить Селидова за спиной. Поэтому они собрались его взять 3 недели назад, по-моему, за пару дней быстро войти. Не получилось, бои идут очень жесткие. В Селидово тоже там очень мощные бригады, и Карадаг, гвардейцы, и ЗСУшные тоже. Вот. И там, ну, там полная жесть. Но опять-таки, я не в Селидово, поэтому мне тяжело немножко судить. Там нормальные пресс-офицеры в Карадаге, в других бригадах, они дают информацию, то, что можно давать. Но, на мой взгляд, там две проблемы. Во-первых, Селидово, они с двух сторон уже. То есть это то, что было с Угледаром. Когда противник с двух сторон, он начинает пробовать перекрыть логистику. Если перекрыта логистика, то есть третья сторона, выход. А что такое логистика? Это, ну, подвоз подкрепления, вывоз пленных. Это важно. Подвоз БК, харчей, воды. Вода нужна, еда нужна, в принципе, хотя я всегда говорю, что пару дней без еды-то можно, не вопрос, пробовали, без воды тяжело. Но без быка невозможно воевать. Миномет превращается просто в трубу на подставке. Автомат твой – это уже просто дубинка, которой ты будешь отмахиваться. Все, ты начинаешь экономить быка, враг это сразу чувствует. Сразу лезет, подавляет огнем, ты огрызаешься, ты уже не воюешь. То есть без логистики нельзя. Плюс Селидово специфика, я сам Донецк, я там не скажу, что хорошо знаю Селидово, но там такая специфика, город, он немножко размазан, и даже порынок таких щелей, улочек, через которые в него можно заходить. То есть это не 2-3 дороги по мосту, там, не как в Часовьяре, 2 моста через эти трубы в самом. А вот куча шпарынок таких, где техника, может, не пройдет, а небольшая группа пехотинцев пройдет, пройдет свободно. Пешком с автоматами все забежали, заняли какой-то дом, заняли многоэтажку, укрепились, ждут подкрепления, ждут, как подтянутся остальные. Таких шпарынок там целая куча. И у меня складывается ощущение, опять-таки, я не там не вижу, складывается ощущение, что на все эти шпарынки, на все эти щели у пацанов, которые защищают сейчас Селидово, просто не хватает личного состава. Потому что любую эту улочку можно перекрыть. Один пулемет, несколько стрелков и все. Дронами наступающих ты не остановишь. Дронами их можно выбивать. Но остановить их может только пехота. Только пехота, пулеметы, РВП, как наша рота, огневые подтримки. Вот так это работает. Видимо, не хватает. Чего-то не хватает или людей, или, скорее всего, людей. Поэтому Селидово жмут, Селидово давят очень сильно, и они в него просачиваются. Это факт.
Кирилл, ну вы не первый месяц на войне. Что изменилось, вот, ну, скажем, за последние полгода там, в тактике, в стратегии, во взаимодействии вот, с врагом? Да? Что-то изменилось? Есть вот такое ощущение, что появилось что-то, чего не было раньше? Или, в принципе, вот, все то же самое, что и было? Скорее, из тех экспериментов, которые были, все-таки выработана тактика, о которой можно говорить, которая дает противнику медленное, с большими потерями на продвижение. Их тактика простая. Несколько проб, попыток взять штурмом в лоб или сбоку, как-то с фланга обойти. Если не получается, в ход идут кабы, равняется все с землей, по возможности разносится все. И потом мелкие группы пехоты просачиваются, закрепляются. Отработав кабами, смешавшиеся щебнем, он так работает и по Донбассу, он так работает и на Курщине. И потом начинают просачивание малыми группами. 4, 6, 8, редко больше 10 человек. Такое просачивание, это ведет к большим потерям, конечно. Мы их расстреливаем на подходах, мы выбиваем их, но постепенно они просачиваются, и мы видим, что постепенно такая тактика дает результат. Очень медленно, с большими потерями, но они по чуть-чуть просуваются. То есть вот эту тактику противник выбрал, она не единственная. Конечно, он пробует и на технике заходить, и массированные штурмы, и на Лиманском так напрямке есть. И здесь они иногда пробуют. Но в основном то, где они умеют успех, это выглядит так. Кабы, снаряды, ракеты и маленькие группы. Чего больше не хватает? Людей или все-таки вооружения? Ну, смотри, для чего. Хватает это, когда мы... Чтобы не давать противнику просачиваться, чтобы его гнать назад. Вот. Конечно, нужны люди. Нужны люди, мотивированные, подготовленные люди, потому что личного состава людей действительно не хватает. Не хватает, говорят всегда, не хватает пехоты, не хватает штурмовиков, пилотов, дронов не хватает хороших. Их тоже надо учить, их надо где-то брать, чтобы они учились, и не каждый может научиться. Водителей не хватает, минометчиков не хватает, пулеметчиков не хватает, мехводов в танке не хватает. Короче, людей не хватает, да, это правда. Хотя, скажем так, что и снарядов надо бы больше, и мин для минометов надо бы больше. Есть уже нет той жести, которая была зимой. Угу. Мы экономили, огрызались. Есть у нас сейчас и снаряды, и мины, и 122-й миномет работает отлично. И пулеметы есть, но, в принципе, надо бы больше. Опять-таки дроны. Все говорят, нужны дроны. К дронам нужны, то, что будет с этого дрона взрываться, или это, если пивишка. И нужны операторы тоже. Так что да, пожалуй, люди – это ключевой вопрос. Люди, которые готовы, умеют хоть что-то, готовы воевать. Опыт предыдущих войн говорит о том, что когда-то, там, ну, вы помните, во время там, Второй мировой войны там были краткосрочные офицерские курсы, там, двухмесячные, краткосрочные там, курсы каких-то военных специалистов. Сегодня так можно или сегодня такая война и такие военные специальности, что за 2 месяца человека не научишь? Сегодня так и есть, просто на эти курсы человек едет уже с фронта. Вот если он пришел мобилизован, у нас мобилизованный есть командир взвода, он пришел, он воюет солдатом, получил младшего сержанта, вот он уже замком взвода, исполняет обязанности командира взвода, поехал на курсы, иногда без курсов, если образование позволяет, получил свои младшие лейтенантские погоны, и вот он уже офицер, командир взвода. То есть сейчас это тоже работает, не вопрос. Если есть должность в штатном расписании, если человек тянет эту работу, стараются поднимать. И любой нормальный командир бригады, командир роты, командир батальона, он не очень хочет получать офицеров откуда-то. Незнакомых, непонятных, может быть хороших, а может быть и нет. Гораздо лучше из своего сержанта поднять выше, если ты видишь, что человек тянет. Есть такая беда, мне говорит мой побратим, который служил в милиции до войны, в полиции. Соответственно, подобный опер, у нас командир взвода тоже. Он говорит, что это была беда. Самые росли в карьере, самые безнадежные. Потому что тот, кто тянет работу, тот, кто хорошо справляется, он нужен здесь. А на всякие курсы повышения квалификации отправляли тех, от кого нет толку. Время в армии тоже так было, потому что кто тянет, тот нужен здесь. А на курсы надо послать людей. Пошлем того, кто бездельник, все тут толку от него тут нет. Получается, что учили не тех. Часто система уже немножко изменилась, но, говорю, стараются поднимать, и реально, и об этом говорит и командование АТУ. Было у нас недавно, приезжали офицеры, и, в принципе, и наши с этим согласны, и командир бригады, и офицеры,
что поднимать, давать расти нужно толковым своим. Понятно, что толкового своего как раз не хочется отпускать ни на какие курсы, ни на какую учебу, потому что он постоянно нужен здесь. Ну, чтобы бойцы верят только своему командиру, командиру отделения, командиру взвода, командиру роты. Но поднимать надо именно таких. И только так мы получим качественный младший командирский состав, от которого очень-очень много зависит.